Максим, я уже не могу. Таку пожежу зафільмували жителі мікрорайону Кущівка в неділю ввечері. Дим та полум'я сягало неба. Вогонь неабияк наполохав кропивничан. Люди викликали пожежників. Виявилося, це горіло стихійне сміттєзвалище. Полум'я приборкали за кілька годин, а от тління тушили й наступного дня. О 18:18 виникла пожежа 200 квадратних метрів сміття на відкритій території по провулку Верхнього села обласного центру. О 18:57 пожежу було локалізовано та повністю ліквідовано о 1:09. Травмованих та загиблих немає. До гасіння залучались 8 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. На Кущівці це сміттєзвалище з'явилося за 3 роки тому. Місцеві розповідають, вантажівки щодня почали звозити в хащі будівельні й побутові відходи. Звісно, машини мішають, гримлять, собаки гвалтуються, безхатченки туди ходять, риються, там шкрябаються. Біля сміття облаштувалися й безхатьки, адже територія нічийна, ніким не охороняється. Тож взимку палять багаття, аби зігрітися, поки порпаються у смітті. Отуди вони вниз, а туди вони заходять, і внизу там вони вибирають, що там, дровиняки, железяки, що їм треба. Боротися з волоцюгами – марна справа, говорить голова квартального комітету. Люди бояться таких сусідів. Тут же ж крадуть, тут що хочеш. Тут хоч людина вийшла, а он побігло щось. А тут ж з ями вискочили, як сумасшедші. Там було 20 метрів, і ну, там же ж воно є кусок, можете подивитися. То представте собі, як сюди прийде якась... типа банди. Вони нам було, кожен гараж відкриють, і що ти хочеш роблять. Немає надії у людей і на місцеву владу, адже за стихійне сміттєзвалище ніхто не хоче брати відповідальності. А що міська рада зробить з цим сміттєзвалищем? Що вона зробить? Хай би вона сама, хай би організували, поставили тут охрану, засипали його, та й забули. Вони ж цього не будуть робити. Будуть відстежувати і штрафувати порушників, пообіцяв начальник спецінспекції. Ті, хто продовжить вивозити сюди сміття, заплатять до 1500 гривень штрафу. Головне – застати на гарячому. Скарги були, часто скарги бувають там. Але ж, розумієте, фіксації такої немає. Наші інспектори дежурили там не раз і не два. Але ж так, стоять, чергують, під'їхала машина, ну, треба ж вийти їм, да, допустим, з засідки. Виходять. Все, водій перестає вигружати, все, уїжджає, нічого, ніяких даних не дає, і по телефону вже, і більше ніхто за цілий день вже не приїжджає. Тож місцевим радять фіксувати порушників на відео і викликати поліцію. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.